Мама дворічної дитини випадково втопила свою доньку у ванні, а потім намагалася сама втопитися у річці. Про таку моторошну історію я дізналася від поліцейських Харківської області. Вони розповідають, що жінку вже арештували. Трагедія сталася у місті Ізюм. Коли батько прийшов додому, дружини не було. У ліжку лежала мертва дитина. Розгублений чоловік подзвонив у поліцію. Мешканець міста Ізюма, повернувшися додому з роботи в дитячому ліжку, виявив тіло своєї двохрічної дитини. Матері вдома не було, на телефоні дзвінки не відповідала, телефон був вимкнутий. Після звернення зразу ж був піднятий особовий склад по тривозі, проводилися заходи з метою встановлення місця знаходження матері. Поліцейські знайшли матір п'яною на березі річки. Вона от-от мала втопитися. Коли її витягли з води, розповіла, що у ванні купала свою маленьку дитину. Дівчинка наковталася води і померла. Вибачити собі такого жінка, каже, не могла. Пішла до річки, намагалася втопитися. Особисто мені дуже складно усвідомити цю ситуацію. Як так могло статися? Вже розбиратиметься суд. Жінку арештували на 2 місяці. Правоохоронці розпочали розслідування. Підозрюють її у вбивстві через необережність. А от тепер з Харківщини перемістимось на Одещину. Там знайшли гвинтівки, автомати, кулемети, шаблі та набої. Підпільна колекція зброї жителя Подільська Одеської області вразила навіть бувалих правоохоронців. Як ті дізналися про арсенал? Я зрозуміла, що за свою безпеку стали сильно перейматися сусіди. Вони подзвонили у поліцію. Послухаємо. Надійшло повідомлення від громадян про те, що мешканець міста Подільська Одеської області зберігає у себе у гаражі зброю. І це виявилося правдою. 49-річний подольчанин у власному гаражі мав 3 кулемети, 10 гвинтівок і 3 автомати. Як ви гадаєте, що відповів, коли поліцейські запитали, де взяв зброю? Пояснив, мовляв, більшу частину він знайшов під час розкопок, а дещо придбав через інтернет. Взагалі ж називає себе колекціонером, а зразки старовинної зброї – це начебто його слабкість. Свідчення чоловіка правоохоронці перевіряють, розпочали розслідування. Не виключено, що колекцію поповнюють і зброя з Донбасу за понад 4 роки війни. Мені навіть страшно уявити, скільки її перевезли на мирні території. Зараз фахівці визнають нікому невідомо, скільки пістолетів, гранат, патронів, рушниць зараз лежать, так би мовити, під подушкою, чи то у мирних жителів, чи то у військових, які взяли її з собою у якості сувенірів. І насамкінець про ДТП. У Києві водій на смерть збив пішохода, з місця аварії втік, але от халепа. Номери з авто загубив, тож його вже розшукують. Вулиця Заболотного у Голосіївському районі столиці. На годинку було близько 10-ї вечора. Автомобіль наїхав на пішохода на очах кількох людей. На відміну від водія, вони не втекли, залишились надавати допомогу потерпілому. Однак безрезультатно. Він одразу помер. Очевидці аварії допомогли, чим змогли. Поліцейським розповіли, як все сталося. Слухаємо. Повідомили, що громадянин потерпілий. Він переходив на червоний сигнал, забороняючи пішохідний світлофору. А автомобіль, який рухався, на дозволяючий зелений, рухався з великою швидкістю і просто не встиг загальмувати і здійснив наїзд. Після того, як автомобіль збив людину, не зупинився, так і помчав на великій швидкості у бік столичного шосе. Поліцейські кажуть, у таких випадках шанси знайти водія-порушника дуже малі. Однак у цій автопригоді все інакше. Водій так вапився втекти, що, мабуть, не помітив, як втратив номерний знак. Автомобіль, який наїхав на громадянина, він з місця пригоди зник, але при цьому в результаті наїзду у нього відвалився номер. Державний номер. І по базі було встановлено, що це автомобіль Audi A6 моделі. За попередніми даними, авто вже знайшли у Київській області. Тепер у багатьох цих історіях сказати своє слово має суд. Сподіваюся на його справедливість і на те, що всі винні таки будуть покарані. Та ще більш хочу, щоб не покарали невинних.